Загострення під Вугледаром. Окупанти захопили ще одне село. Однак українські військові заперечують. Яка ситуація насправді? Про це далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Росіяни захопили нову територію на фронті. Принаймні, про це повідомляє Deep State. Згідно з мапою ресурси, ворог остаточно окупував Водяне, що поблизу Вугледара. Проте військові цю інформацію не підтверджують. Зокрема, дивізіон «Тівас» пише, що Водяне досі контролюють українські бійці і впевнено тримають там оборону. Погоджується з цим військовий ЗСУ Алекс. Каже, сили оборони все ще ведуть бої в населеному пункті. Цитую. «Доволі немала його частина під нашим контролем. Максимум можна списати на сіряк через інтенсивні бої, але про повний ворожий контроль мова не йде». Кінець цитати. Нагадаю, що днем раніше окупанти захопили Невельське, що розташоване поблизу Красногорівки на ділянці Покровськ-Курахове. У селищі тривалий час була загрозлива ситуація. Українські бійці там перебували під загрозою оточення. Із півночі та півдня загарбники рухаються у напрямку Гірника, щоб замкнути кільце. І все ще не відмовляються від своїх планів. Натомість під Торецьком оточення вдалося уникнути. Принаймні поки що. Все завдяки Азову. За словами бійця Алекса, бригаду перекинули на напрямок як підкріплення. Каже, діють азовці максимально ефективно. Днями вони зуміли деблокувати бійців із інших підрозділів, які були певний час у оточенні. При цьому втрати в Азова мінімальні. Схоже, що величезні втрати армії РФ під Покровськом далися в знаки. Тому окупанти все менше штурмують у лоб і намагаються обходити українські сили з флангів. Розраховують на кутли. Військовий Алекс зазначає, що саме цей сценарій росіяни намагаються реалізувати в районі Українська, Лісівки та Гірника. На півночі цієї ділянки, між Лісівкою та Желанним першим, ситуація вкрай важка. Зі слів військового Османа, багато поранених українських бійців потрапили там в оточення. Південніша ситуація теж не краща. Алекс стверджує, що ЗСУ контролюють там лише частину Красногорівки. Проте із того клаптика землі росіяни намагаються їх вибити, щоб наблизити котел у районі Невельського. Водночас боєць із позивним «Тінь» попереджає, мовляв, зараз триває гостра фаза ворожого наступу. Тому поганих новин може бути багато. І підходити до них краще із холодним розумом. Цитую. «Це війна, і нагадаю, багато хто розуміє, що постійної перемоги бути не може. Ворог також давить нас, готується, робить аналіз на наступальні дії». Кінець цитати. А що на інших напрямках? Після стабілізації ситуації під Турецьком росіяни спробували відновити наступ. Зі слів Османа, вони поперли в напрямку Неліпівки. Для штурму, каже Алекс, використали 6 одиниць БТР і БМП. Висадити десант не змогли, вціліли тільки 2 одиниці техніки, решту спалили ЗСУ. Також окупанти намагаються прорватися до Селидового, однак їм це не вдається. Росіяни досі не можуть здолати оборону Збройних сил у сусідній Михайлівці. На цій мапі військовий Алекс червоним позначив залізницю, що проходить на околицях Селидового. Боєць стверджує, що всі війська РФ нині перебувають за залізницею. І всередину міста досі ніхто не проникнув. Попри те, що ситуація під Покровськом вдалося стабілізувати, ворог постійно накриває місто вогнем. Видання «The Economist» підтверджує, що росіяни зробили пріоритетом захоплення Курахового. Все для того, щоб створити вже згаданий котел для ЗСУ. Чи спробують вони з новими силами відновити прорив до Покровська, покаже час. Ми будемо уважно стежити за ситуацією. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Я вам дякую, що залишаєтеся з Фабрикою новин. Бережіть себе. До зустрічі.